Доброго дня, шановні підписчики. Сьогодні ми маємо 12 липня. Ми раді вітати вас патрончиком. Значить, люди розповсюджують фейки, що патрон отримав поранення і знаходиться в госпіталі. Це є неправда. На даний час ми 2 неділі назад повернулися з ротації з Харківщини. На даний час перебуваємо на службі в Чернігівському гарнізоні. Виконуємо роботи за призначенням по розмінуванню території нашої області. Допомагаємо місцевому населенню. А тим людям, які розповсюджують такі фейки, це є дуже якось неправильно, тому що багато дітей слідкують за патрончиком, дивляться мультики, які він випускає по міні-небезпеці. І для чого це робити, щоб розчаровувати маленьких наших діточок і розповсюджувати таке в інтернеті. Так що з нами все гаразд. Всім передаємо велике вітання, дивіться наші нові мультики, також спостерігайте за нашими новими сюжетами. Всім гарних вдалих днів, гарних вихідних. Ми на зв'язку, ми працюємо на території Чернігівської області. Слава Україні, героям слава!